дуже швидко несеться до рівня нуля, а причин сподіватися, що щось закінчиться, немає. Дійсно, в кінці лютого буде вікно можливостей. Чому в кінці лютого? Тому що закінчується зимова кампанія, і треба думати, починати весняно-літню чи не починати. І отут буде питання, якщо Зеленський зможе стабілізувати фронт, а це можливо зробити, при бажанні і зусиллях, тоді Путін вимушений буде домовлятися. Якщо, бо в нього теж проблем, повірте, вистачає. Якщо ні, і фронт буде рухатись, тоді Зеленський скаже, давайте на переговори, Путін каже, да, як зараз, приїжджай до нас, до Москви. Але реальних переговорів не буде і результату теж не буде. Це буде балаканина і розмови в ім'я розмов. Якщо вас це влаштовує, ну тоді ви можете і далі тихесенько спостерігати, але якщо не влаштовує, ще раз нагадую, підтримуйте ЗСУ. Це надважливо. Тому 1 лютого чи відбудуться якісь прориви? Ні, не відбудуться. Чи відбудеться новий етап переговорів? Так, звісно, бо всім треба відрепортувати. І Зеленському треба відрепортувати, наша делегація була і досягла результату. Росіянам треба відрепортувати перед Трампом, сказати, бачите, Дональд Фредович, ми їздимо, ми все робимо, ми хороші, на нас санкції накладати не треба. Давайте далі думати, як будемо заробляти гроші. Ну і Путін покаже, що всім країнам третього світу, що він теж хоче, якби прагне миру, але от не може домовитися з цим поганим київським режимом. Хворі люди навіть це повірять. А американці, у них найцікавіше, вони показують, що йде процес під мудрим керуванням Дональда Фредовича. І тут все зрозуміло. Але ви всі ж знаєте, що американці виставили умову. Вони в процесі до 15 травня. Якщо 15 травня не буде ніякого реального результату, який допоможе взагалі досягнути сізфайра, щоб американці зайшли в вибори без проблеми війни, тоді американці виходять взагалі з перемовин, бо це їм шкодить і торпедує їх на виборах. Поясню, про що йде мова. Трамп так часто обіцяв, що закінчить війну в Україні, росіян проти України, за 24 години, за місяць, за півроку. Але вже більше року пройшло, а нічого не змінилося. І зараз у них вибори. Якщо він зайде на вибори з проблемою, а війна для них проблема, яку він не зміг вирішити, демократи будуть його бити цим зранку до ночі. А в нього і так вистачає проблеми. В нього впав рейтинг через міграційну політику, через вбивство в Міннесоті. В нього величезні проблеми в інших напрямках. Ну тож, плюс здорожчання в Штатах помітили вперше за багато років здорожчання товарів, і це їм дуже не подобається. І вони починають казати, а от пам'ятаєте, як раніше було? Такого раніше не було, щоб вказали так. Зараз з'явилося. Ну і все це буде бити. Тому якщо не буде перемог, то від цього, що несе проблеми, вони будуть позбуватися. І так само станеться з цією війною. Вони просто вийдуть з перемовного процесу, скажучи, що вони зробили все, що можливо, але Зеленський поганий, Путін поганий, Трамп хороший, тому він не хоче витрачати свій час на поганих хлопців. На жаль, ситуація саме така. Іншої ситуації поки що немає. Тут пишуть, що по зняттю Сирського, чи якісь інсайди, так я ж в неділю розповідав про це. Так, дійсно, Сирського хочуть зняти, Федоров хоче зняти, але Зеленський хоче, щоб Сирський залишався, тому що, ну як вам так пом'якше сказати, хтось повинен підписувати щось з росіянами. І віртуально Зеленський не хоче підписувати, ну, росіяни не хочуть, щоб Зеленський підписував. Стефанчук в цей час буде хворіти, в нього буде швидка Настя, при тому стільки часу, скільки треба, тому призначить Сирському. Чому Сирському? Тому що Зеленському хтось розказав про хасавюртовські угоди і про те, що колись це підписав генерал Лебедь. Йому дуже сподобалася ця ідея, і він каже, ну, у них там генерал Лебедь, а у нас буде генерал Сирський, який все підпише. Сирський теж на захваті. До речі, мені декілька джерел часу сказали, Гнатов сказав, що він нічого підписувати не буде. Взагалі. Тому, що я можу сказати? Про Сирського все зрозуміло. До речі, на заміну йому, кажуть, можуть прийти один з двох. Або Мойсюк, або Драпатий. Більша вірогідність у Мойсюка, але подивимося, що буде далі. Повертаючись до нашої теми. Тому сьогодні всі перемовини будуть імітацією бурхливих дій. Якщо в 1 лютого на наступному етапі перемовин вдасться домовитись хоч би про обмін полонених, це буде неймовірний результат. Я вам серйозно кажу. І треба буде аплодувати, що змогли цього досягнути.
Росіяни, до речі, це розуміють, і тому тягнуть цим питанням. Але от перше, ви як бачите, що вже не стріляють по енергосистемі. І, до речі, а що по ній стріляти? Вони майже всю її знищили. Тут найцікавіше, що зараз росіяни кажуть, якщо ми не погодимось, не погодимо, вони кажуть, не погодимо з американцями, те, що наш тіньовий флот не чіпають, тоді ми знову будемо бити по енергосистемі. Ну, мерзота, що сказати? Мерзота, ще раз. І тому дуже важливо розуміти, що в будь-який момент це може все поновитися, якщо не будуть досягнути домовленості. Нічого дивного. Нема взагалі того документу, який би росіяни б не порушили. Нема тої угоди або домовленості, яку б Росія не порушила. І це, до речі, для всіх тих, хто каже, давайте домовлятися з Росією. Ну вона вже змінилася. Як вона змінилася? Ви бачите, як вона змінилася? Це країна-лайно. Ви хочете з лайном домовлятися? Ви і в лайні вимараєтесь, і результат не отримаєте. Їх можна тільки примусити. А це треба робити через стабілізацію фронту. Гаразд, рухаємось далі. До речі, друзі, у мене до вас прохання. Таке дуже дивне. А напишіть, будь ласка, там буде одна тема про Баканова і те, що він втік, там буде ще багато чого. Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, 3 лютого буде засідання ТСК, на яке запрошений Баканов? Через скандал з Сергієм Ваганяном, який розповів і показав, як давав гроші Наумову і Баканову. Як ви вважаєте, Баканова знайдуть до цього часу, бо Нацпол шукає Баканова, щоб вручити йому запрошення на ТСК. Напишіть в коментарях зараз, знайдуть або не знайдуть. Ну, мені цікаво, дійсно, як ви вважаєте. Бо, що боятися, прийди, тобі поставить запитання, ти зможеш відповісти. Тому напишіть, будь ласка. До речі, до кінця цього тижня ви побачите не просто наступну серію, а те, що повинно мотивувати прибігти Баканова, або навпаки, втікти. Там в залежності від того, на що він налаштований більше. Бо мені здається, після того, як він дав інтерв'ю тільки «Страна.UA» підсанкційному проросійському виданню і відмовився всім іншим давати інтерв'ю, то тут я вам хочу сказати багато запитань, чому саме так і чому він зараз ховається. До речі, до нього є ще найцікавіше питання, яке поставив Ваганян. Ви знайомі? Гроші вам приносили? На якій підставі він знаходився в кабінеті? Чому? Де? Як? Там стільки запитань буде. Ой, буде весело. Гаразд. Повертаючись до цієї історії, щоб закінчити з Ваганяном, на цьому тижні подивитись нову серію. Цікаву серію. Дуже цікаво. І ще одне прохання до вас. Все ж таки напишіть, будь ласка, от Миколаїв пише, не знайдуть. Ну, Юрій, ну чому ви кажете, що не знайдуть? А вдруг знайдуть? Уявіть собі. Він ходить в спортзал «Динамо». Ой, вибачте. Звідки я знаю, навіть не знаю. Я знаю ресторани, де він сидить, в Києві, і нікуди не дівається. То чому ж його не знайдуть-то? Якщо рядовий Береза, знає, де лейтенант Баканов, солдат Береза, вибачте, нема вже рядових, солдат Береза, знає, де лейтенант Баканов, то що заважає нашому Нацполу знайти? Ну, було б бажання. Тому я от вірю, що все ж таки знайдуть, вручать і щось ви всі пишете, що ви всі не вірите? Ну як ви не вірите, що його знайдуть? Страшні ви люди. Або реалісти. Навіть не знаю, чого більше. Поїхали далі. До Баканова повернемося, а ви поки пишіть. І напишіть, до речі, дійсно, от я дивлюсь, небагато людей написало, звідки дивиться цей ефір. А що відбулося? Хуст, Донецьк. Я вибачаюсь, Донецьк зараз чи просто ви з Донецька? У будь-якому випадку дякую. Це важливо. Закарпаття, Хуст, Одеса, Полтава, Львів, Ломбардія, Італія, якщо не помиляюсь. Далі Англія, не Велика Британія, а саме Англія, Стара, Миколаїв, Позняки, Каліфорнія. Слушайте, де Троєщина? Де центр Всесвіту? От не вистачає. Дніпро, Полтава. Гаразд, про це поговоримо трохи пізніше. Давайте пишіть в коментарях, звідки, я буду зачитувати трохи пізніше. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив про готовність президента Володимира Зеленського до особистої зустрічі з Володимиром Путіним для вирішення в межах мирних переговорів двох найважливіших питань щодо території та ЗАЕС. Далі цитата Сибіги. Зустріч
зустріч Путіна та Зеленського має. Ні, почекайте, це заявив він. А далі слова посіпаки Путіна. Такого там в них є Ушаков, це радник Путіна, і він заявив: зустріч Путіна та Зеленського має бути підготовлена та орієнтована на результат. Якщо Зеленський готовий, нехай приїжджає до Москви. Ми забезпечимо всі умови. Заявив відповідь на це цей помічник Путіна. А отут найцікавіше. Тому що поясню. Ну, всі розуміють, що Зеленський не поїде. І, до речі, якщо б він погодився їхати, це було б безглуздя. Якщо хтось не знає, ну, попри всі гарантії, вони його полонять і будуть ще там, ну його нафіг. Дивіться, як би ми не ставилися до Зеленського, він президент України. Не можна віддавати президента нашим ворогам. Більше того, як це буде виглядати? Цар сидить в Кремлі і приймає капітуляцію у збунтувавшогося васала. Ну, десь так вони бачать це. Більше того, Путін не готовий говорити з Зеленським. І це правда. І саме тому він пропонує приїзд, знаючи, що Зеленський не поїде. А більше того, знаючи, що Зеленський у відповідь не запросить його в Київ. Бо після того, що путінські вандали зробили в Бучі, в Маріуполі, в Куп'янську, в Бородянці, всіх інших містах і селищах, де вони вбивали, гвалтували, карали, страчували. Я хочу сказати, запрошувати його в Україну – це остання справа. Він тут взагалі не може з'явитися. Він не просто персона нон грата, це злочинець номер 1. І запрошувати його в Київ не можна. Тому те, що ми зараз бачимо, це провокація. Класична кремлівська провокація, але технологічна. Бо вже бачив, як деякі ЗМІ, не європейські, зразу кажу, латиноамериканські, пишуть: Путін проявляє волю до миру. Ну, якщо хочеш бути ошуканим, будеш ошуканим. І коли таке пишуть, якщо не за гроші, то справжні дурні, які не проти, щоб їх, ну, надурили. Тому тут я не здивований. Але мене здивувало в цій історії інше. Сибіга в тому ж інтерв'ю заявив: я, наприклад, не буду зустрічатися з Лавровим, бо це окремий трек. І тут ще раз хочеться сказати: пан Лавров, ви міністр закордонних справ. Вам варто вже трохи згадати про це. Ви не просто виконавець і пейджер Джан, який бігає по команді Єрмака і виконує всі його завдання. Ні, ви міністр закордонних справ. Ви повинні формувати українську зовнішню політику, а головне, якщо є можливість наблизити фінал війни, то ви можете зустрічатись навіть з чортом лисим, до речі, з тим ж самим Лавровим. Він підходить ідеально під це визначення. Бо навіть Черчилль коли сказав: я готовий потиснути руку чорту, щоб перемогти Гітлера. А тут треба що завгодно робити. І так, щоб Україна не програла. Тому це черговий раз підтверджує те, що багато хто каже. Сибіга просто виконавець. Йому кажуть, він робить. В нього обмежені повноваження. В цьому питанні Кислиця набагато сильніше як дипломат і має більше повноваження. Саме тому Кислиця присутній на перемовинах, а не Сибіга. Сибіга готовий виконувати накази. Кислиця готовий приймати рішення. Це позитивно і це варто уваги. Але ще раз хочу сказати, проблема в тому, що коли міністр подібне заявляє і каже, що Путіним готовий зустрітися, він місяць назад на Різдво Зеленський казав, що б ти сконав. От від що б ти сконав до готовий зустрітися, місяць пройшов. Хлопці, ви послідовні, а не те, що ви подумали. Але ж треба ж здоровим глуздом якось товаришувати. Ну і це ж таки Сибігі треба згадати, що він міністр. Навіть взяти себе в руки і зробити надзусилля. Поліція шукає колишнього очільника СБУ та друга Зеленського, адвоката Ваню Баканова, щоб забезпечити його присутність на засіданні ТСК 3 лютого. І схоже, що Баканов не хоче йти на ТСК. А більше того, вже відомо, що після того, як Олексій Гончаренко, який є керівником цієї ТСК, повідомив Баканову, що він його чекає, Печерський суд вимагає відкриття справи по держзраді проти Гончаренка. Не пов'язуючи це
з викликом Баканова. Просто кажуть, через заклики, все інше. Раніше заклики нікого на Банковій не дратували. Дратували, але не вимагали такої статті. А зараз, після виклика Баканова, іди сюди. А що трапилось? Що ж так болісно про Баканова? Дуже цікаво. До речі, вам цікаво, що саме лякає друга Зеленського? Я поясню. Баканов багато знає. І Зеленський знає про те, що відбувалося. Тим більше, що Ваганян в ефірах казав про те, що він говорив Зеленському і все йому доповів особисто. І Зеленський йому поклявся, що все, якщо підтвердиться, я покараю Івана, він все тебе повернеть, будеш працювати. Покарали тільки так, зняли з посади і все, більше нічого. Навіть адвокатство отримав, до речі, як і Єрмак зараз. Так от, те, що ми бачимо зараз, це намагання перетворити шоуменами процеси на правові процеси на фарс. І чому? Тому що вони розуміють, якщо Ваню дійсно візьмуть за шкірки, а це можливо, тому що Ваганян готовий свідчити публічно, готовий надати докази, готовий надати відео, фото, аудіо. Більше того, він хоче тільки одне, дайте йому статус викривача, і він все віддасть. І після цього він готовий, як мінімум, називати, з кого брали гроші, а далі можна опитати і дізнатися, дійсно вимагали і брали чи ні. Розповість, куди вклали ці гроші, це теж окрема цікава історія. Держава ж повинна повертати вкрадене в неї. І там багато чого ще. Тому, повертаючись, щоб закрити цю історію, перейти до наступної теми, Зеленський розуміє, якщо на Ваню почнуть тиснути, він погодиться обміняти свою волю і свободу на те, що він здасть про всю їхню банду. А він знає, ось що він знає. Там, до речі, багато питань. І по Наумову, і по Кулінічу, і по допомозі на виборах від Сівковича, який керував мережою ФСБ і працював на перемогу Зеленського. Ой, скільки всього буде. До речі, про це писали британські ЗМІ, і поважні британські ЗМІ. В Україні це передрукували, але так тихесенько. Тому, що я можу сказати? Зеленський дуже не хоче, щоб Ваня з'явився. Бо Ваня може бути ключовим свідком. А Володимир Олександрович не лише шоумен, а ще й людина з інстинктом самозбереження. І цей інстинкт мотивує його більше, ніж кого-будь іншого. Так, шукайте Баканова біля Міндіча. Ні, не може там бути, я знаю це точно. Бо якщо б він перетнув кордон, скажімо так, я про це знав. Не питайте звідки, просто дізнався б. Більше того, про це б дізналася ще велика кількість людей, які уважно спостерігають. Баканов в Києві. Його не треба ніде шукати. Просто треба, як там казав Зеленський, просто треба побажати зробити це. І знайти. Ще раз кажу, спортивний клуб «Динамо», де він живе, теж відома його домівка. Тому не проблема. До речі, може запитати його охорону. Його охороняє Альфа СБУ. Альфа ж точно знає, де об'єкт їх охорони. Тому все інше – це гра.